Доброго вечора. У прямому етері АТР програма Prime. Мене звати Айдар Мождабаєв, як ви може пам'ятаєте. А сьогодні в мене гість, на якого я дуже довго чекав. Він роздавав інтерв'ю, роздав усім журналістам. І коли журналісти в Україні закінчилися, Андрій Антоненко завітав до мене. Салям алейкум. Алейкум ассалам. Ну, що я хочу сказати? Ну, це Андрій Антоненко, він же рифмастер, це позивний чи, скоріше, творче псевдо, так? Так. Воно ж у тебе до війни ще Так, да. забагато. Забагато. Людина, яка об'єднує в себе музичну кар'єру спецпризначенця, військового, розвідника тощо. Тобто людина, я не знаю, з чого, я би не знав, з чого почати цю розмову, як би не сталася подія 2 роки тому, яка переламала тебе життя. І просто я завжди, знаєш, моя метода така, я завжди намагаюся ставити себе на місце іншого. І тому питання таке, я навіть уявити не можу, як почувається людина, яку звинувачують у злочині, причому не просто в злочині, в страшному, замовному, жорстокому, підлому, найганебнішому злочину, ну, напевно, якщо не брати війну, да, в історії, умовно, мирної історії України, за все це, весь цей час, і я знав Шеремета, ну, це вже моє. Але як, ось коли ти про це дізнався, які почуття були? Що сталося там, велика помилка? Що ти думав в перші дні тоді? Ну, це неможливо прийняти як якесь щось здорове і якусь ясність. Ну, мозок відмовляється взагалі приймати цю інформацію. Просто він відбувається. Чи це про мене? Так, точно, саме так. Коли оце все почало озвучуватись, я вже неодноразово казав, ну, для мене це виглядало як якийсь дурний жарт, як прихована камера якась, ну, приїхали люди пожартувати таким чином, тому що тоді якраз багато відбувалось подій, і Фейсбук просто майорів тим, що багато обшуків було у людей, які мають відношення до Збройних сил, до добровольчих. Ну, така хвиля була. Так, така хвиля. Тому коли з'явилися... Тренд такий, як то кажуть. З'явились ті 5 персонажів, яких потім називають міліцейської статі. Ось, тому що це не люди. Ну, об'єктивно, для мене, в моєму розумінні, в розумінні моїх дітей, ну, взагалі. То я якось, ну, почали зачитувати, особливо цю всю історію з величої арійської раси. Воно виглядало геть смішно, насправді. І взагалі просто нереально. Ну, це були такі слова, ну, які, ну, тобто ти мав би про себе подумати, що ти нацист. Расист, нацист. Там. Просто розумієш, ще коли вони озвучили, я говорю, а вони ж типу там кажуть, ви такі-то? Я говорю, да, такі-то. Ну ви там то-то підозрюєтесь в скоєнні кримінального злочину. І я повертаючи до них кажу, я в кримінальному злочині? Що? Ну, типу, там це що, жарт? Тобто де кримінал, де я, це взагалі, ну, полярні різні речі. Ну, це, ну, з самого початку виглядало, от навіть з цієї першої фрази. А потім почалось зачитування оцих величих арійських рас, так далі, тому подібне. До речі, забігаючи наперед, потім сам слідчий під прізвищем Катинський в ВТТ сказав в присутності адвоката, але це, що така була фраза, ніколи не забуду. Андрюха, ти що ти паришся? Це ж пришито вам з чужого діла. Ну, Віта Завірюха, це звідти 15-го року справа. Просто, ну, ти розумієш, коли люди, ну, шиють справу, їм треба щось звідкись брати, тому що, ну, коли нічого не існує взагалі, тому що воно не існує, ну, тому що цього не відбувалося з нашою участю. Як я розумію, збирали... Їм треба було причепити якийсь мотив там і ще щось. Ну, по-перше, знаєш, що перші, хто, ну, серед тих, хто не знав тебе, там, вас особисто, перші, хто, в кого з'явилися сумніви в тому, що це правда, це були кримські татари, через дуже прості обставини. В якості доказу, ну, в
тому числі один з головних, просто про це все забули. Один з перших доказів це були кадри зі спроби розігнати блокаду Крима. З Херсона, Це, от, з Херсонської області. це Там щось, десь біля Чаплинки, де було підірвано ось ці електропостачання. Коротше, де чувак з принтом на спині, і там зиркою це на фото. було, це було під час спроби розігнати блокаду з боку, вибачте за це слово, Києви і 100 автоматників. Там вони приїхали, там був Ленур Ислямов, який там був координатором блокади. Ну, там було дуже небагато людей. І в тому числі ми показували кадри, де людина спиною стоїть з якимось там написом, я вже не пам'ятаю. Орландо. Орландо, так, да? Я вже вивчив цей напис. І ми відразу зрозуміли, і Ленур сказав, що це брехня, це просто інша людина, це не рифмастер. 100%, хоч ми тебе не знали особисто, навіть не чули про тебе. Я, вибач, переб'ю, а генерал Коваль тоді ще сказав, я пам'ятаю цю фразу, ну, це ж режисер цього всього. Там та-та-та-та. Він таку фразу сказав, яких ми вже знаємо по скоєнню інших злочинів, в тому числі підриву опор. А тобто підрив опор – це злочин проти України. Тоді так трактувалося це. Ну, я не знаю, мені важко... Ну, це зараз певним чином так трактується. Просто, знаєш, після блокади просто світ змінився, ніхто не пам'ятає про це. Просто зараз, якщо хтось скаже, а давайте постачати щось у Крим. Та ну, це зрада, це ж судити будемо, там все таке. Да? А тоді злочином була спроба там якихось добровольців припинити це ганебне постачання. Тобто світ змінився з того часу дуже круто, просто ми навіть не помічаємо цього. Так. А твоя справа – це всього 2 роки тому. Ти людина у війні, у стосунках з військовими, з спецпризначенцями, з патріотами. І ось, ну, ніби руйнується світ просто. А були хтось з близьких людей, хто за спиною твоєю, просто я щось подібне відчував в інших випадках, які казали, а ми знали, він такий, він видавав себе. Хтось зрадив тебе? З близьких, знайомих? З близьких точно ні, зі знайомих, принаймні тих, що я знаю, ні. Я знаю, що це я вже по розповідям люди, які і колишні воєнні, там в моїх очах вони були героями і навіть ДАПу, там і туди-сюди, які стали з часом приближеними до екс-міністра Авакова, бігали і поміж людях і кричали таке, розповсюджували, не все так однозначно, все не просто так, туди-сюди, і робили все, щоб не було підтримки серед там ветеранів. Тобто прямо не звинувачували? Прямо ні, але от таке, знаєш, от муть. муть. Найпідліша справа, я на свою адресу, на адресу... типа такі казали, почекайте, Так. от вони скоро там, типа, Знаєш, і ще будуть докази. Не все так однозначно, це найпідліша фраза, з неї починається все погано. І не дима без огня, от така. Це, знаєш, я прізвище це російський знаю. наратив. 100%, але біда в тому, що їм користуються колись поважні люди, герої. Бо зручно, щоб вижити на посаді, може бути, зручно, щоб кар'єру... Бо залежні були фінансово від Авакова, тому що, я так розумію... Скажи, будь ласка, ось ти тримаєш зло особисто на Арсена Авакова? І якщо тримаєш, не тримаєш, чим ти пояснюєш його роль у цій справі? Важко відповісти на це питання. Що ж важко? Тримати? Ну, таке, Ну так чи ні? Мені важко, я трошки інакше, мені важко зрозуміти, навіщо він це закрутив. Невже посада і жага влади вартувало того, щоб робити оце, це ж злочин, це звинувачення людей. Але ж там, я ж пам'ятаю ці всі слова. Ми не знаємо точно, але є підстави. Це ж не тільки Аваков так казав. Да? Рябошапка, чомусь ми забуваємо. Я не забуваю про Рябошапку, героїв, тому що Рябошапка, саме він назвав нас тоді вбивцями. Саме не Аваков? Я назвав саме Рябошапка, да. Можна передивитися той брифінг, саме він. Але той же Рябошапка через 1,5 місяці вискочив десь і сказав, що доказів ніяких немає.
І в нього були всі можливості, коли його звільняли, закрити цю справу, тому що він ще був, ну, мав на це право, скажімо так, як ще тоді генпрокурор. Мгм. От. І так само, як і прокурор, який Зузак вів цю справу в суді, він же ж відмовився підписувати звинувальний акт, тому що він одразу сказав, що ніяких доказів немає. А ти помічаєш, що І його звільнили. нинішня генпрокурорка, да, вона Мгм. розумніша. Вона не підписує. Так, Ось останнє звинувачення Да-да-да. Порошенка, там підпису її немає. А текст звинувачення такий самий, як і у нас. 0-0. І цей самий прокурор... Арійська раса? Ні, арійської раси нема, але в невизнаний час там все. І той самий прокурор підписав же ж йому Скажи, підозру. а чому люди? Ти його знаєш особисто? Кого? Ну цього, я забув його прізвище. Хто підписував заміст Ні, гендиктора звісно. зараз? Ні. Ти не знаєш. Ні. Ніколи не бачив, про існування його навіть не знаю. Я тільки бачу, ну от, літери, які складаються. А як думаєш, які мотиви в людей, коли вони таке роблять? В першу чергу меркантильні тільки гроші і посада. Все, більше ніяких. А як так сталося? Авакова теж саме. Слухай, як так сталося, що після Майдану так багато кар'єристів? Ти ж був на Майдані? Так. Ти ж бачив це все? Так. Ти ж бачив, що коли на сцену виходили люди, ну, які номінально були там керівниками опозиційних партій, там інше, да, то свіст Угу. звучав. Так. Я тоді ще приїжджав там декілька разів, і для мене було це дивно, бо я ж все ж таки виріс не тут. І я не розумію, що таке. І тут для мене таке диво, що українці свистять, коли бачать людей, які ніби їх представляють, намагаються їх очолити тощо, але потім. А потім їх обирають до влади. Як таке? От просто. Ну, у нас, я вже якось казав про те, що завжди дивна ситуація, у нас завжди є вибір без вибору. Або у нас люди голосують не за, а проти когось, ну, тому що ну, це постійно відбувається. От зараз, ну, теж таке. От ти питався за Авакова, чи має на нього зло, чи немає. Знаєш, Аваков в моїх очах це і є зло. Насправді. Це підступна, хитра і хижа людина. Це зло. Слухай, одна людина, як би до неї не ставиться, вона не може бути суцільним злом. Ну, значить, і оточують його такі самі. Або він, я не вважаю, ну, не знаю, або він, скажімо так, не хочеться казати слово тупий, або він не дуже розумний, тому що допускає до того, що йому в уші дують різну єресь, і на що він ведеться, і врешті-решт сам себе, значить, ставить в таке положення, що до нього відношення як до чорта. А чому Зеленський Або він позбавився? і є такий. А чому Зеленський його позбавив? Бо зараз Арсен Борисович в опозиції, один із яскравих лідерів опозиції Зеленська. А як? Ой. Ні, ну це так виглядає. Це ГКЧП. Ти про кого? Про Гордона, про кого ще? Ну, Давай, це додай там. Гордон, Шустер, Мгм. Аваков вже ж там. Хто там ще? Доктор Комаровський. Доктор Комаровський. Ну, на мій погляд, це... Ну, в кожній змові має бути доктор. Да. В теорії змови вона передбачає доктора. Ну, я це бачу. Ну, по-перше, воно і виглядає комічно, тому що такі персонажі там. Але, ну, на мій погляд, це не, Господи, не опозиція, це саме ГКЧПісти. Ну, слухай, ну тоді ти підтверджуєш, в принципі, слова Зеленського про те, що є змова на чолі з Ахметовим. Можливо. Ти припускаєш так? Звісно. Чому б ні? А навіщо? Не знаю. У чих інтересах? Між Аваковим і Зеленським? Ні, ну Звісно, дивись, ось були ці всі люди, ну особливо медійні люди, да? Вони ж всі яскраво були проти Порошенка. Угу. І 2 роки вони працювали на те, щоб просто його не було. Да? Ну, може вони... Да. Але
тут цікавий момент, або вони, ну, створюють третю силу якусь, Угу. ну, типу, в їхньому розумінні теж Ну, ще не один фронт. Порошенко, не Зеленський, да, грубо Да, кажучи. да, ось. Або їм доведеться домовлятись з Порошенка. Угу. Щоб звалити Зеленського. Ну, типа, да. А я, ну, не знаю, як це буде виглядати. Скажи, будь ласка, ти активна політична людина. Ось де ти бачиш себе особисто у цій ну, дуже заплутаній системі політичних координат? Хто ти? Яка політична сила ближче до тебе? Тільки одна сила спеціальних операцій. Тобто армія. Так. А я не розумію, чому досі ця справа, яка вже просто, ну я не знаю, ну ганьба просто навіть новини читати про це, чому вона триває? Ну, це ж, я сьогодні прочитав, ну, така політична карта, яка або, як сказав ще один мій адвокат, граната без щеки, які кожен Один одному, як кидає, де вона... пінг-понг, так, да? Так, і Хтось має сказати все, крапка. хто ж з колишнього одного табору політичного, Мгм. котрі зараз розійшлись, один одного буде звинувачити, хто ж Слушай, а посадив. зрештою, А Рябошапці ставили питання на прямому ефірі у того Шустера. Ви, кажуть, хтось, я не пам'ятаю прізвище, хтось з нинішніх. Мгм. Ви навіщо посадили невинуватих людей? Не соромно? А Типу, той, да? це не я, каже, це ваш генпрокурор посадив. Говорить, подождіть. Ось папірець. Да. Це такий жах, це А сором. чому вони не вибачаються? А я не знаю. Це ж легко. Де- Ну, знаєш, легко. зними з себе тягар цей, ну зними. Дивись, у ментов є ж так, ну, типу, менти тут Рябошапка не захищають. мент. Не мент. Але ж тут же ж є менти, котрі, ну, прокуратура, ну, я не знаю, вони ж... Добре, просто людина з репутацією. Ось вона народилася, вчилася, вона там одружувалася. А там, Рябошапка себе ж там, позиціонує і ще ось як вона є. європейський реформатор. Звісно. І де? Гончарук, минулий чи позаминулий вже голова Кабміну. Мгм. Він же підписував призначення цього Гогілашвілі. Це Гончарук? Так, особисто. Рябошапка, така класна людина, так у неї все влаштовано, європейська, така цивільна в хорошому сенсі. Да? Тобто не заангажована, не мент, як ти кажеш. Мгм. Да? А чому не вибачитися? Ну, так, якщо ти там, помилився? я ще нагадаю ще за одного персонажа, як Чумак, який теж був такий супер... Що, він теж про тебе щось сказав? І, ну, Чумак же ж нам підписував продління, звісно. А він заступником був? Був, да. А, це потім- короткий період був. Так, да. А потім почав казати таке, що ну ми ж бачили, що там доказів нема. Скажи, хоча б, Ну, блін, ну, хоча б одна людина, я розумію, хоча б одна людина, ну я не знаю, може прибиральниця в суді там, чи в тюрмі сказала тобі вибач? я скажу так, що ніхто з людей, з ким я перетинався в тюрмі, ну, в СІЗО, наприклад, в ВТТ, ніхто не вірив в цей бред. Жодної людини не було. Тобто ти в тюрмі ну, морально почувався нормально? Ну так. Тобто то люди, Ну як нормально? Ну, ти люди розумієш, навкруги всі знали, що Так. не вірили в те. саме що- так. Від арештантів до Зараз ми перейдемо до тюрми, а з офіційних осіб прямо чи там ні, причетних ніхто. Ні. Ну, знаєте, Нуль. я може Нуль. повторю улюблену фразу Яніни Соколової, чи не соромно, ну якщо ви зробили халепу. Ну от завтра чому ж чергове не сказати? засідання, і прокуратура... Зніміть з себе цю провину. Так, Тим більше людина жива. Так, вона 2 роки просиділа, але ж ви ж не вбили нікого. Ну якщо, ну вибачитися ж можна. А скажи, як би вони вибачилися, що б ти сказав? Ну що б я сказав? Я не знаю. Ну, Аваков, Рябошапці. Ну, по-перше, ми б хотіли, щоб вони зібрали подібний же брифінг. Тобто і в такому ж форматі. Це знаєш, як Це було б, ну, це за законом про пресу, про медіа, да? Спростувати треба на тому ж самому місці, де так. де І так, так само, як в нас претензія до Шустера, який 13 числа 19 року вів, значить, оцей свій ефір, там, от де якраз там
розпинався і Антон Геращенко, і це все. І воно було, назва була така: «Хто вони, вбивці Шеремета». Така назва. Така назва. Вона є в інтернеті, це можна Знаєш, знайти. ну тоді, ну як просто за логікою, за честю, за журналістськими якимись там, я не знаю, чи вони діють взагалі стандарти, треба, звісно, зібрати тих самих людей, принаймні запросити тих самих Да. людей, плюс тебе, плюс людей, які разом І з тобою Юлю, були і звинувачені, Яну, так, звісно. І нехай І очі в подружжя очі. Грищенків, тому що Це буде чесно. там же ж з Грищенками теж цікава історія була. Про це ж мало хто знає. Я періодично про це нагадую, і наші адвокати, що почалась історія ж з них, і Владу є записи з суда. Значить, от той самий Коваль, значить, ще, ну, Владу взагалі повибивали зуби в тюрмі. Значить, йому, значить, пропонували взяти Шеремета справу на себе, вбивство, і ще 2 справи. Вбивство Кеннеді. Да, і там не знаю, Хрущова, мабуть, чи там, не знаю, чи вбивство такого там. не знаю. Троцького. Да, Троцького. Ось. Він відмовився. Йому, значить, його були тортури, і, значить, його змушували оговорити нас, щоб він дав якісь там покази на нас. Він відмовився. От така от історія Ну, була. це взагалі російська історія. Да, це- Знаєш, бити у в'язниці. Він ну, в показав Україні пальцем, не- хто його це не душив. норма. Коваль, генерал Коваль його особисто тримав за горло. Серйозно? Так. Який герой наш? Герой, да. От, і, значить, Влад не погодився нас оговорювати і підписувати. Слухай, цю я історію. просто, може я повторюсь, може я якісь... Так вони після того заарештували його жену, щоб на нього впливати. Ну це взагалі, ну. Слухай, ну, які б люди не були, до речі, я їх не знаю, і як би це Іванови були, там, не знаю, там Макаренки, неважливо, як же можна так взагалі. Я просто, знаєш, я думаю, ось як люди далі житимуть, якщо вони не знімуть з себе, ну, невже так важко сказати, я помилявся, я щиро помилявся. Я перепрошую в суспільства, я хочу продовжувати активне політичне життя. Я про декількох людей, які просто прямо пов'язані. Але я перед тим хочу вибачитися перед тобою і перед суспільством. Ось ми помилялися. Чому цього не відбувається? Коли це запрацює взагалі інститут репутації в країні? І я, і Юля, і Яна, ми дуже часто питаємо себе, ну, ставимо це запитання. От, ну це ж просто. Просто. І це ж з людської точки зору це як просто. не розуміє той самий Рябошапка, як не розуміє той самий Аваков, Що завжди той самий їм будуть Зеленський, це наприклад. закидувати. Це ж так. От зараз що не відбувається, Ідер, ну дивись, яка б, ну, який би політичний зашквар, чи яка справа зараз не вилазила, ну, тип, в кримінальному варіанті, завжди її супроводжує справа Шеремета. Завжди порівнюють з цим. До речі, ось це пляма. Справа Порошенка. Ну, звісно, ця людина це зрозуміла. Вона не публічна, вона, може, для цього там і є. Просто, щоб підписувати це. Але ж це прямо пов'язано. Тут сумнівно дуже з самого початку. І тут справа Порошенка, там люди незалежні, я не читав. Люди просто, яким я вірю, які просто нейтральні. Вони прочитали, сказали, це просто, Це сором. Ну, сором. реально. Професійний це сором. Так, професійний сором. Ну, це, от речі просто, які просто не лізуть на голову. Ну, це капець. Ну, я не розумію. У мене немає. Добре, давай про хороше. Давай. Про сім'ю собі скажи. Ну, моя родина – це мої зайчики, знаєш, такі вони. Хоча іноді так кричу на своїх дітей. Ну, вони, розумієш, 2 роки, які вирвали з життя, знаєш, я їх називаю, от відрізок такий певний є, потім його так ножицями тук-тук, і потім монтаж, і тут, але оцей вузелочок, в котрий ти постійно там перечіпаєшся і падаєш, ну, типу, встаєш, так, ой, а що це було? Вони не відчували поруч. Просто, от, я на початку казав, от я, знаєш, таке враження, от я ліг спати в 19-му році, от 12 грудня, а прокинувся 30 квітня 21-го. Це в стосунках з дітьми. Ну, от, от у мене Вітя, наприклад, коли нас заарештували, він ще був, дитиною в повному сенсі, маленький, худенький хлопчик, знаєш. Скільки років? Зараз йому 13. Ну, тоді... А тут я приходжу, переді мною юноша, вже так. 13 років, в котрого ламається голос. Зі своїм смаком музичним, зі своїм чимось ще. Він змінився візуально. Тобто Варіко, наприклад, вона, їй 9 років буде десь, вона особливо не змінилася, але просто вирісла. Ну, зрозуміло, це перехідний... Так. Капець. І ось,
от 2 роки, важливих 2 роки, 1,5, де якраз такий момент, де от син зростав, де потрібно було батьківське плече і А слово. ти не був поруч. Да, і мене не було. І от зараз от момент такий втрачений, ніби ми надолужуємо все. Ну, нормально. Це все, можна да? виправити, як ти думаєш? Ні. Це втрачений час, це втрачене спілкування з родиною, з дітьми. Ні. Його ніхто не поверне. Це не виправляється. Просто тут треба це спробувати просто забути той час. Ну, так, підрізти, і от і йти з того. Так, знаєш, як в музиці, от. Я ж диригент по фаху. Стоп, стоп, стоп. А тепер ці от зіграли. Забули. І щоб на початок не повертатись, давайте з цієї цифри або з цього куплета, або от з цієї фразочки. О! І от звідси і до кінця. І пішли. І типу от. Знаєш, я в якомусь сенсі я тебе розумію, бо був період певний в моєму житті, там за інших обставин, коли я не бачив. Коли поруч з тобою людина, ну просто твоя кров. А тут і вона не розуміє тебе в якихось простих речах. Ти думаєш, а що робити? Кричати? Немає сенсу. Мовчати теж немає сенсу. Реакція має бути якась, але ти не розумієш, як. Ну, я ж на них отак от речу періодично, я ж їх тато. Але я думаю, блін, ну слухай, я ж, ну. Вони ж не винні в цьому. Да, ну от 1,5 року, думаю, може я якось там різко там, то я ж за ними скучив, вони скучили, така пауза, такі. Взагалі ти добра людина. Да. Я добра людина, але з підвищеною такою, з підвищеним відчуттям справедливості. Ну, і окрім того, мабуть, я люблю порядок. Ну, от. Тобто ти перфекціоніст, як то кажуть. В певному сенсі так. Але, ну, от, оця, мабуть, в певному, ну, знаєш, військовість, якісь от такі. Ну, от я люблю порядок в певних речах. Я от і дітей до цього Тобто привчаю. творчість творчістю, але... Але в творчості теж має бути порядок. Творчий порядок, знаєш, як і в побуті. Хоча, ну, так якось, ну, не знаю, чи це ще від моєї бабусі, вона в мене одна з... У мене взагалі така цікава така, скажімо, Бабуся? бабусі, ну, родинна така історія. Угу. В мене, значить, бабуся, про котру я зараз кажу, вона гвардії капітан, що вона пройшла війну, вона починала Червоної армії? Так, да. Але після того, ну, вона була викладачка української мови і літератури, вони лемкі, ще їх тоді попросили з цих зимнуть, це по татові. Депортовані? Так, по татові, з території Польщі, оця вся історія. Ну, це трагічно, лемкі, до речі. да. Але, причому, вона, коли я йшов в школу маленьким, вона моїй мамі сказала, це наполягла на тому, щоб я вчився саме в українській школі, де, ну, в Києві так було не А в дуже тебе багато. мова з дитинства? Ну, в мене взагалі російськомовна родина, але татова гілка україномовна. І зі мною от бабуся розмовляла. Це важливо. У мене бабуся це була бабуся, а бабуля це була бабуля. Це мамі. Ну, і якось так. І, значить, була така, що вона наполягла на тому, вона сказала мамі, каже, Женя, в неї бабуся Женя була, мама, російську він і так буде знати, її надбагато в житті. Надбагато. Але рідну мову він має знати. Тому от тільки українська школа, тільки тут. От починав у 82-й школі, потім вже переїхали в 49-ту. Ось. А, значить, маміна мама, бабуля, бабуля, вони з Уралу, вона мордвінка в мене. І от слово «кацап». Вона знає з дитинства. І це так, але то, що нам нав'язували там росіяни, що нібито це вигадка українців. Ні. Ні, оце неправда. Кацап, вона сама їх називала кацапами, це інші. От то, що правильно було, воно в перекладі має як м'ясник, різник, вбивця, кашап. Це так, тюркське слово. Ось. І мені бабуля оце розповідала. Слухай, я розумію, чому я тебе так добре розумію. Бо мій дідусь, він з Сибиру. Він з дитинства мені казав, навколо тебе кацапи.
Ось. Будь уважним. Оце от і така в неї нелюбов до них була. Вона от з цього, з Оренбургу, вони давно-давно, ну десь там в 50-х ніби там роках переїхали сюди. Дід, я його ніколи не бачив, він помер ще до мого народження, мамін тато, він польський єврей. Суміш у тебе. Да, от вулиця Саксаганського, ось кругла університетська. Оце. Я знав тільки вже іншого діда. А той, це мамін відчим, був кубанський казак. Він з Азовського району, село Семибалки, це Краснодарський край, і все село розмовляло українською. Це було місце, де я вдруге, вже не дідусю, почув слово кацап. Це, знаєш, місцеві, вони чітко відрізняли. Кацапи. Там мій... саме кубанські казаки, так? Мій вуйка там працював. Просто з інституту потрапив туди, після інституту. І він був дуже здивований, а його звати, кримське ім'я. Так? І вони місцеві казали, ось ти нормальна людина. А це кацапи. Так от дід Петренка, у них там вулиця була Петренків, там і ще такі, всі розмовляють українською мовою. От саме, якщо ти пам'ятаєш фільм «Кубанські казаки», оце показано якраз в там така говірка, але все одно це українська. Українські пісні. А ці розмовляли, там свій говор, але українська. І от там теж їх називають кацапами. І я в дитинстві, коли був маленький, я був впевнений, знаєш, що російська – це мова міста, тобто ти розмовляєш в містах, а українська – це село і так далі. Чому? Тому що я летів з літаком в Ростов-на-Дону, з Ростова-на-Дону їхав автобусом в Азов, з Азова їхав ще в село Семибалки, і там теж розмовляли українською. Тобто з України в Україну ти подорожував? І тобто така думка складалася, як у дитини. Це вже потім стало зрозуміло, що... Я теж був дуже здивований. Я не українець, але я був дуже здивований, що ніби люди одні й ті самі, а насправді ні. Я коли почув їхню говірку цю, там, правда, знаєш, ми приїжджали до людини, там бджоловод, його було прізвище Ярмоленко, але в їхньому говірку Ярмолинко було. Ось така різниця трохи. У нас мити, у них банити. Логічно. Гуторити, знаєш. Так, гутарити, це розмовляти, гутарити. Там відро, дзиберка. Там щось таке... Це діалект просто. Так. Банити – це діалект точно не російська мова. Точно, да. Так от я до того, що в мене, наприклад, росіян, русських нема. Тобто в мене от такий... Така сама фігня. Я все думаю, хто це такі? Бо, знаєш, до якого росіян не звернешся, він завжди скаже, а в мене дідусь там такий, а звідки ти? А я не знаю. Тобто, знаєш, там часто буває в Україні, ось мати, наприклад, там литовка, тато українець, а дитина росіянин. Як ти ж, блін, як невдобненько. Вони так формують свою націю. Да. І от знаєш, коли ми говоримо, підіймаються теми мови, там, і то, і сьо, і от російського контенту в українському просторі, артисти і те саме, я завжди кажу, що було б у нас Міністерство пропаганди, як був би я міністром, мав би якісь заборони геть. Я то так само. Ти знаєш, і навіть хай на мене не ображаються там мої колеги по музиці, що співають російською, там, багато в мене друзів, але, вибачайте, зараз так не може. Це треба забороняти. А мені здається, що... Співайте англійською. Слухай, мені здається, що майже всі, такі пристойні музиканти перейшли на українську. Причому дуже легко. І я спочатку теж думав, а воно насправді звучить фірменно, і воно такі... У нас і музика інша. Просто краще. Просто абстрактно краще. Навіть якщо не мати на увазі війну, там все інше, це просто краще. Українська мова, вона краще підходить просто для творчості. І я до чого? Музичний, принаймні. Так. Ось і оце питання із іпсошний саме. ІПСО – це інформаційно-психологічні спецоперації, що там нав'язують, що спорт і музика вне політики. Це фігня, це і є політичні інструменти, тому що це, логіка проста. Є політик, якому, наприклад, люди не повірять, але є там поважний спортсмен, який, приналежний до його партії, чи поважний там артист, який вийде, і мільйони його підтримують. Слухай, ти такий аналітик, я тобі скажу. Бо я вважаю, що люди, відомі люди, які адвокують, наприклад, політику Путіна, вони, знаєш, як в тій пісні Висоцького, пам'ятаєш, «Но вино він не жираф, а тот, хто крикнув з ветвей, жираф большой, йому». Да. І от я кажу,
на прикладі Берлінської стіни. Я говорю, якщо б вона не впала, то в Берліні, в Східному, вже б розмовляли російською, наприклад. І в странах Варшавського договору. Тому що одна з правил окупанта, коли окуповується, вони спочатку називають вулиці іменами своїх героїв і вводять обов'язково свою мову. А потім ти не можеш зробити кар'єру, А потім, якщо ти... а потім приходять і кажуть, це ж ісконно русські землі. От, Це як в Криму. Знаєш? Так, це перейменували, і ніби нічого не було. От так, от як вони от в Білорусі взагалі, в принципі, вже мало хто розуміє білоруську рідну мову. Тому отак от винищувалося в Україні. Хоча вона дуже красива. Да, і от я ж кажу, що в Східному, в Берліні вже б спокійно розмовляли і там і в Чехії вже російською мовою. Ну, А було. хто друзі, щирі друзі серед музикантів? У мене? Чи в вас там конкуренція? Та ні. Мені здається, тут немає кому конкурувати, бо коло цих людей не дуже велике, на жаль. Патріотичних я маю. Ну, Сашко Положинський – це один з найближчих людей там. Ну, по духу Люди, може бути, по не духу. особисто. Ні, ну, та багато хто. Музиканти з Широкого Лану, наприклад. Віка Ягіч. Ну, ти подивись, якщо ти відмотаєш на початок цих страшних подій, що з нами відбувалося. От люди, які багато ж музикантів зібралися на концерт підтримку. Саша Піпа із ВВ. Це все пам'ятаю. Ці всі люди, це і є найближчі по духу, тому що... Концерт же був, на вашу честь був концерт. Да, там Андрій Хливнюк виступав, ще хтось. Так, Андрій Хливнюк і багато хто, коли я вийшов, приїжджали в гості. Андрій Хливнюк з Бумбоксом, і ще не так давно ж і кліп випустили «Ангела», там, де фігурує навіть папка з кримінальної справи. Дуже багато людей. Дізель, я, от, кліпи, майже всі. Я бачив ці кліпи, я просто, чесно, навіть не стримувався. Це до сліз. Все ж таки ти добра людина. І цікаво то, що багато людей, знаєш, стали дуже близькими, про існування яких ти навіть не знав. Ось я хотів запитати, хтось здивував тебе? Тобто ти навіть не знав, чи може Мене більше приємно думав... здивували люди, чесно кажучи. Я навіть казав, що я навіть не хочу розбиратись і там цікавитись, хто ж навіть на долю секунди повівся на оцей мусорський... Тобто ти, звісно, тобто ти маєш на увазі, що є якийсь позитивний сенс у тому, що відбулося, що ти повірив у людство? Звісно, так. Серйозно? Українці дивно. Я ж кажу, вони такі, знаєш, у нас такі крайнощі, від вибору без вибору, знаєш, аби хтось, або не той. А при тому, при всьому, оця от, я до чого веду, що оця от ганебна справа, вона змогла об'єднати патріотичні сили, які між собою сваряться і чубляться. І досі, до речі. І досі. Але коли постає питання оцього всі сходяться, всі єднаються. І тут питання наступне. Чи хочеш ти в політику? Ні. Знаєш, тут є дві сторони. З одного боку. Всі кажуть, політика – це брудна річ, а з іншого, ви ж хороші, ви не йдете туди. А хто? А вони йдуть. А вони йдуть. Я скажу, можливо, трошки точніше, я проти того, щоб когось з нас намагались використати в своїх цілях, от в політичних. Я ж не про це. Ти ж людина, яку не можна використати. Це я уточнюю зараз, глядач же ж дивиться, знаєш, і теж виникає у людей питання, а чому, от як ти кажеш, ви ж нормальні, давайте, хто ж має там же бути нормальні люди? Звісно, мають. Але я, наприклад, більше користі принесу, скажімо так, у воєнній справі, там, де я знаходжусь. Чи у публічному просторі, музична, суспільна. Так, я просто зараз на своєму місці. А зайшовши в політику... Я розумію, про що ти. Про те, що ти, ось ти сказав, що ти об'єднуєш так чи інакше. Так сталося просто, що твоя справа, взагалі це все, атмосфера, це об'єднання різних людей, які сваряться досі. Саме так. А якщо доведеться їм об'єднатися на тлі спільної загрози України, ти можеш увійти в цю широку коаліцію, наприклад? Я ж діючий військовий, я от на своєму місці, моя справа, скажімо так,
Як це? У мене тут був депутат Киборг, який діючий військовий досі. І нічого в політиці. Ну, ти Забродського маєш? Ні. Моя справа. Як це слово, блін? Підтримувати бойовий дух в Збройних силах, тому що саме зараз Збройні сили мають бути більш консолідовані, вмотивовані. Знаєш, здається, що наші політики поодинці чи разом розчинюють цей дух своїми сварками. Так от, я маю робити так, щоб цього не відбувалося. Я ж про то. Тобто твоя мета – це об'єднання всіх Об'єднання людей. так, ну, Хто за патріотично. Україну? Ну, Так, грубо так, кажучи. мотивація. Тобто, мотивувати. Слухай, а якщо, давайте так уявимо собі, що ситуація така, ну як, наприклад, вона була в 2014 році, коли буде така загроза, що і Аваков, і інші люди, які, може, різні, але все ж таки не хочуть Росії тут. Угу. І чи готові ти вибачити за великим рахунком на тлі якоїсь общої, ну, загальної справи, ну, спротиву Росії? Чи ні? Давай поставимо питання по-іншому. Давай. Хай приходять розмовляти. Поговоримо. Тобто, Для того, щоб Я розумію. запустити цей процес, Мгм. треба ж його запустити, Ну, треба але ж в розмовляти. принципі ти до відвертої розмови готовий. Звісно. Чи- Мені навіть цікаво. Особистий чи публічний, неважливо. Чи як? Я не та людина, яка палить мости, в принципі. Мгм. Якщо вже палити, то після того, як використані всі якісь, скажімо так, важелі і моменти там спілкування. Кожному з нас, як і мені, як і Юлі, як і Яні, я думаю, впевнений, як і Владу з Інною Грищенком, і іншим там багатьом кому, дуже цікаво подивитись в очі. Ну, це таке, це не як, от просто людина, яка на тебе вилила купу бруду, і просто поставити питання, не поцікавитися, саме поставити питання. Навіщо? За що? Поясни. От, А якщо умовний Аваков, я не кажу конкретно, ну Аваков чи там хтось з людей там навколо зателефонує тебе і скаже: Андрій, а можемо десь в маленькому барі, де нікого немає, просто особисто? з представниками АВАК? Ні, з ним. З діючими людьми, які мають якесь там відношення до твоєї справи. Я ж кажу ще раз. Для того, щоб це відбувалося, треба почати. Зробити крок. І цей крок має бути не від нас. Тому що не ми почали це. Це зрозуміло. Хто цю кашу заварив, вони знають, де нас знайти. Вони знають телефони наших адвокатів. Що буде, на твою думку, я просто не знаю, бо я не військова людина, не така активна в військовому середовищі. Що буде, якщо завтра війна? Я не кажу про фронт, я просто кажу про суспільство. Чи ми пересваримося остаточно, і це буде як 100 років тому, чи навпаки станеться? Я сподіваюся, що станеться навпаки. Просто, ти знаєш, мене більше хвилює певний відсоток людей, яким от реально байдуже, да. І їх вже не примусиш Україну любити, ти ні, ж розумієш. тут я про інше. От дивись. Я коли знаходився в ІТТ, ти ж бачиш, я зараз про охоронців, це ж ментовська система, там охороняють менти, це саме МВС. Я побачив людей, яким все одно, чи у них чи тут буде майорити прапор або флаг. Вони все одно будуть ходити на роботу. І оце ті люди в погонах, то що там в ментовських погонах, оце саме ті поліцаї, які були у Другу світову війну, що по селах ходили. Оце поліцай тут. Чим допомогти вам, пане окупанте? Так точно. Ось, оце, і таких багато, на жаль, серед цивільних, які
Ну, вони не те, що навіть не готові там йти в мобілізації там, чи в партизани. Ще. Це люди, які будуть... Ну, такі люди завжди були, на жаль, вони є. Мене вони оце будуть. більш турбує. ти Слухай, ну розумієш? а мене більш турбує те, про що ти сказав. Я так само мав спілкування. Ну, знаєш, у мене ставлення до української поліції, я їх ментами не називав ніколи. І ніколи не мав цього на увазі, там мусорані люди, тощо мене навіть дратувало це Так, словосполучення. я згоден. Бо в мене було ну досить романтичне ставлення. Я багато бачив людей, які з фронту пішли працювати в поліцію. Я Ти теж знаєш таких? я теж Ну. ніколи не думав, що я знов почну використовувати вживати ці слова по відношенню. Понятно, що там, не така кількість покидьків насправді. Там є реально поважні люди, реально, Які воювали. То, що ти кажеш, я знаю багато людей, які на початках, коли нібито реформувалась поліція, коли, скажімо, створювалась патрульна поліція, щоб багато людей пішло туди, нормальних людей, які, ти знав, Вірили, ти пишався, вірили, що А вони... зараз є таке, як? І такий же відсоток звідти пішов через певний час, тому що кожен сказав, що не може він, скажімо, уживатись із цією системою, яка І з тими людьми, про яких ти Так точно, спочатку сказав. тому що багато хто повернувся після ілюстрації без, по сфальшованим, скажімо, цим атестаціям, тобто система, Ну, за хабар. система все одно потрошку, і зараз навіть в патрульку повертаються оті гаїшники колишні, то сьо. Нічого знов-таки, є багато людей, але до чого я веду? До того, що ті, котрі там лишились, це люди, які лишились залежні від посад, від коштів, які їм платять, які навіть в той час поприходили ще при міністрі Авакові. І герої він, і реальні поважні люди. Але, наприклад, коли ти ставиш питання, що ж ти, було таке, ти знав, що це все Слушай, фігня, що ж ти мовчав? А що я можу сказати, я же на посаді. От і все. Це головна біда. Насправді. От і все. Чому не можна встати і сказати, я не Ти погоджуюся, розумієш? я людина, я маю репутацію, я був на фронті. А були ж люди реально, котрі йшли з посад, наприклад, з Міністерства ветеранів, там міністерка ветеранів на той час Оксана Коляда, якщо не пам'ятаю, Антон Колумбєт. Коли почалася ця справа, вони заявили, в принципі, на багато хто, але пішли тільки вони двоє. Знаєш, наша країна буде реформована навіть не коли закінчиться там реформа суду, а коли люди з високих посад вставатимуть і казатимуть, що ні, я не погоджуюсь, я іншої думки, я людина. Я маю прізвище, маю честь, історію, репутацію. Точно. Я не буду підпорядковуватися. Я виконував наказ. Вибач. Але це якщо ти знав, що це наказ фейк. Як Так. таке? Коли теж ми спілкувались, коли будуть притягувати по фейковим звинуваченням військовослужбовців, а їхні колеги будуть просто писати рапорта на звільнення в підтримку сотнями, тоді Це буде публічно ефект. треба робити. Так, це публічно треба робити. А Знаєш, не, наприклад, як 25-та бригада цькувала Яну Дугар. Мене дуже Тому подобається. що повелись, тому що їх почали нагибати А прокурори. давай ми похвалимо поліцію через те, що останнім часом вони стали свою гідність відстоювати. Так, не дуже публічно, але вони стали Ти ролики про- ці викладати. Так. Про Авдіївку, не про Авдіївку, все. а про... Вже другий випадок. Я тобі скажу так, по-перше. Вони стали почали захищатися в публічному просторі. Так, по-перше, нас багато друзів в тому самому батальйоні Київ-1, полк Київ-1, ще по війні, там по Авдіївці дуже багато друзів, дуже порядні люди, воїни реальні, і чесні. І це саме ж ці пацани на блокпості ж Це ті самі. мають честь. Ну, це надія. Знаєш, Це надія. І ще невже нам, просто я вже давно над цим думаю, невже нам, щоб об'єднатися навколо України, навколо ідеї стати, по-справжньому незалежною державою, сильною, невже нам потрібен тільки ворог? Бо коли іноді я думаю, що ми не відчуваємо, що ворог є. Ми так один одного так всі кусають, там, сварять. Таке відчуття, що нам ворог заважає сваритися Точно, всередині. да. І коли вже там ворог такий дивиться,
Стоп уже! Да. Ми ненавидимо ворога просто за те, що він нам приходить і заважає сваритися тут. І ми об'єднуємося, спочатку б'ємо ворога, і потім знов повертаємося до своїх справ, щоб чубитися всередині. Знаєш, а може це і є почуття незалежності? Ну, але воно таке. Дуже таке. небезпечне. Дуже небезпечне. Да. Враховуючи, хто ворог. Да, і ворог цим користається. Ну, тут, да, бачиш, ми навіть тут намагаємось жартувати. Що залишається? Да нічого, почуття гумору треба зберігати, тому, знаєш, все ж таки лишає вогник надії щодо там, життя, розвитку. У в'язниці в тебе були часи відчаю? Так, були кілька разів, але я кожен раз дивився на прапор з підписами нашого роду військ і кожен раз нагадував собі, хто я. Я не маю права просто подати там якісь відчаї. Там, 2 роки – це дуже довго, насправді. Це довго. Ну, займався спортом там, тому що спорт, це, ну, для мене, ну, окрім, я постійно, ну, я фактично все життя в спорті, але що касається тих подій, то він допомагав вижити ментально. Це ментальна, так, ну, допомога от, в життя, тому що, ну, виживання. Так і було, і багато заохочували, зі мною займалися, все. Ну, якось так. Ну, треба було щось з цим робити. Але, ну, це спосіб. Це ти сидів з ким? З яким контингентом, скажімо? Різним. З різним контингентом. І, ну, я не буду говорити там з ким конкретно, але, ну, люди були різні. І підтримка була, про що ми вже говорили, на різних рівнях. Ну, на всіх. 3 десь хвилини залишається, на жаль. Я б з тобою спілкувався там декілька годин з задоволенням. Але я хочу запитати про Крим. Чий Крим? Ні. Ну, Це ж я... І тепер, Діва. Рів, чий Крим? Ха-ха, і тут я задумався. Да? Що таке Крим для тебе? Крим? Ну так в 2 словах не скажеш, звісно. Я згадую Крим. Це ранок. І ми з Гаріком йдемо в першу відкриту кафешку. Зранку. Зранку, звісно. Ага. Присаджуємо. Підозрюю, що ввечері було у вас там. Да, беремо, значить, те, що було з вечора. Вживаємо заходів, йдемо, купаємося. Ну, це теплі Ну, спогади. якщо як? серйозно, я Що розумію. А я не про лірику. Я про те, що через що стало можливо таке, що Крим тимчасово окупований. Головне. Це людський фактор, мені видається. Те, про що, я так думаю про те, про що ми з тобою от розмовляли кілька хвилин назад. Людська зрада? Оце, знаєш, оце пофіг. Оце пофіг. Скажи, а чому? Оце пофіг, що буде над ними майорити. Або флаг, або Яка прапор. різниця? У мене є друг, ну, побратим по службі, він завжди казав, а ти йому постав питання, він за перемогу чи за побєду? Мгм. Розумієш? Для мене навіть у цих речах є велика різниця. Флаг або прапор. Я не можу, наприклад, назвати наш прапор флагом, тому що це прапор. Ну, язик не поверне. Ні. Тому що флаг для мене це інше. Для мене оце прапор. Він не має іншої назви. Для мене слово «побєда» – це або назва машини, Угу. або наша поразка. Це все побєдам. Так точно, да. Хождення побєдам. Да. Для мене є слово «перемога» визначено. Останнє запитання, точно. Як ти думаєш, чому, коли кримські татари, які були вигнані, 2 покоління, навіть більше, вони повернулися в Україну, в якій вони не жили фактично ніколи. Бо депортація була в 44-му році, це ще була, коротше.
Вертається в Україну, дуже жахливі умови, ставлення дуже погане в Криму. Влада проти, місцевих налаштували проти. Ну і місцеві, ти ж знаєш, хто там більшість там, Вже ті, хто зайняли хати чужі. Так, Так? так. І наші переїжджають, і 91-й рік кримські татари підтримують повністю незалежність перше, голосують за Чорновола 100%. е, Голосують за Народний рух України Клас. 100%. Чому нас ніхто не чув тоді, не помічав? І чи не стало це однією з причин того, що сталося? Можливо, і так. Ну, от ти згадав за Чорновола. Ти бачиш? Мустафа Джемілєв же він завжди був разом з ним. Це люди Ось. одного типу, одного. Так. От мені цікаво. От я вперше, до речі, про це чую. Але ж що Крим проголосував 100% Ну, Меджліс, Чорновола. Мустафа Джемілєв Так. завжди закликав голосувати за найбільш проукраїнські сили. Правильно. А от в Києві не такий відсоток був. І по всій Україні не такий відсоток був. Проголосували за Кравчука чомусь, за комуніста, який зараз там щось там вумнічає. Ну, коротше, от тобі. Тому що, яка різниця? Дякую за те, що прийшов. Час Дякую, що запросив. закінчився. Краще пізніше, але ж ніколи. Дякую. Це був Андрій Антоненко. Вибачте за те, що трохи перебрав часу, але я б ще спілкувався довго. Дивіться АТR.